Інформаційний простір переповнений даними про коронавірус. Про нову хворобу не говорить хіба що лінивий. Як у цьому вирі інформації зберегти спокій та емоційну рівновагу і не піддатися страху та масовій паніці, які є головними союзниками недуги, з'ясуємо у рубриці «Поради психолога». Вітаю вас! Поглинаючи велику кількість інформації, ми піддаємось так званій соціальній тривозі. Завдяки інтернету і соцмережам події, що відбуваються на іншому кінці планети, сприймаються так, ніби вони відбуваються у нас вдома. Така розмитість кордонів посилює занепокоєння і почуття незахищеності. Справитись з ними допоможе елементарна інформаційна гігієна. Намагайтеся обмежити кількість інформації, яку ви споживаєте. Зменшіть кількість часу, проведеного за читанням новин і у соцмережах. Оберіть ті джерела інформації, яким ви довіряєте, і відправте у бан тих, хто розганяє паніку. Слідкуйте за сайтами Міністерства охорони здоров'я України та Всесвітньої організації охорони здоров'я. На них зібрана повна офіційна достовірна інформація. Цю інформацію, яка вас емоційно чіпляє, перевіряйте особливо прискіпливо. В тому числі емоційне забарвлення несуть словосполучення «смертельний коронавірус». Наразі він куди менш смертельний, ніж ті ж онкозахворювання. Такі та подібні їм фрази – одна з ознак наявності маніпулятивної інформації в даному матеріалі. Ще один маркер маніпулятивності – штучна популярність поста. Як тільки ви бачите пост на тему коронавірусу з аномальною кількістю залучень, вподобань, коментарів, поширення, перевіряйте їх на наявність ботів. Адже хтось дуже хоче, щоб ви повірили в те, що написано або сказано. Не поспішайте поширювати інформацію, спочатку її потрібно перевірити. Пам'ятайте, що будь-яка ваша взаємодія з постом, вподобання, коментар, поширення показує цей пост вашим друзям. Тобто, якщо ви навіть були не згодні з викладеною інформацією та поставили злий смайл чи написали гнівний коментар, цей пост відобразиться в стрічці частини вашої аудиторії. Так шириться неперевірена інформація, що особливо небезпечно в умовах паніки. Якщо ж вас поглинають новини про розповсюдження коронавірусу, тоді краще мінімізувати доступ до такої інформації. У випадку надмірної тривожності можна взагалі відключитися від цієї повістки і не слідкувати. Все одно надважливі питання ви не пропустите. Вони дійдуть до вас, оскільки всі ми живемо не в ізольованій печері, а в умовах проінформованого суспільства, яке оточує вас усюди. Боятися – нормально, відчувати безсилля, сумувати – теж. Відключити почуття означає перестати бути в контакті з собою, але це значить, рано чи пізно почуття дадуть про себе знати, тільки їхня сила може стати деструктивною. Тому якщо ви глобально перейнялись темою і не можете опанувати себе, варто звернути увагу на власне дихання. Глибоко вдихати і видихати, поступово провести в спокій цей процес. Якщо є навички медитації, вони стануть у нагоді. Через розуміння, що ви здатні контролювати власне дихання, прийде розуміння, що ви можете контролювати себе. Треба усвідомити себе тут і зараз. Треба чітко розуміти, що саме ви боїтеся дати відповідь, що найгірше може статися. Суто на раціональному рівні роз'яснити все собі. Сфокусуйтеся на собі, тому що в нинішній ситуації ефективно вплинути ви зможете тільки на себе. Решту моментів відпускайте. Задавайте собі конкретні питання, за що я боюсь, що я з цим можу зробити. І якщо людина ловить себе на відчутті тривоги, важливо повернути себе в стан тут і тепер. Перші кроки – поновити контакт із власним тілом.
зробіть собі теплий солодкий напій, наприклад, чай. Чому саме його? Це повернення до дитячого позитивного досвіду, коли ви споживали материнське молоко, солодкувате і тепле. Грійте руки, щоб повернути тактильні відчуття. Звертайте увагу на те, як тепла чашка торкається руки. Концентруйтеся на цьому. Сон, фізичні навантаження, регулярна здорова їжа, задоволення – всі ці речі здаються банальними, але допомагають справлятись навіть з сильними стресами. До прикладу, недостатній сон і погана його якість – один з головних супутників депресії, а безперервний, бажано не менше 8-годинний сон піднімає настрій, зміцнює пам'ять і знижує больові відчуття. Створіть свій власний щоденний ритуал. Займіться тим, що приносить вам задоволення. Спорт, будь-які види творчості, прогулянки, просто відпочинок підійдуть. Головне, щоб у цей час вас ніхто не чіпав і ви могли розслабитись на самоті. До речі, додатковий час для читання і навчання може стати непоганим бонусом під час карантину. Попри те, що коронавірус приніс багато проблем і ми поки що не можемо це контролювати, кожен з нас може зробити вибір бути емоційно здоровим.